Ніша давно. Американці вийшли на вулиці міст із протестами проти зупинки роботи уряду. Головним гаслом мітингувальників став лозунг «Ми хочемо працювати». Про ситуацію навколо шатдауна та що відбувається на вулицях Вашингтона – далі у сюжеті. Ми хочемо працювати. З такими гаслами сотні американців вийшли на вулиці. Відсутність роботи та виплати заробітної плати для держслужбовців викликали неабияке обурення у мешканців Сполучених Штатів. Це справді дуже сильно на нас впливає. Ми не можемо сплатити багато наших рахунків. Нам тяжко купувати пальне та їжу. Нам доводиться просити допомоги у членів сім'ї, які не працюють на уряд. Це справді тяжко. Головною причиною зупинки роботи уряду став конфлікт республіканців та демократів з приводу спорудження стіни на кордоні з Мексикою. Цим проектом Дональд Трамп хотів вирішити проблему з нелегальними мігрантами в Америці, проте Конгрес відмовився фінансувати його ідею. У відповідь 22 грудня Трамп оголосив про часткове припинення роботи урядових структур, допоки демократи не проголосують за зведення горизвісної стіни. Я думаю, що Трамп міг би робити такі речі інакше. Якби він не був би так зайнятий стіною і не намагався зробити це, можливо, ми б не опинилися в такій ситуації. Він знає про це. Багато держслужбовців відправили у неоплачувану відпустку. Ті, що залишився працювати, робить це безкоштовно. За підрахунками експертів по всій країні, таких близько 800 тисяч людей. Адже продовжили свою роботу лише ті установи, що займаються питаннями безпеки, медицини, енергетики, а також в'язниці та пошти. Я розчарована тим, що ми не могли як люди зібратися разом, щоб знайти рішення наших проблем. Тому що ми не просто працівники для уряду. Ми люди, і ми заслуговуємо поваги. Я хочу працювати для громадськості. Мені подобається працювати, бути державним службовцем. Тим часом акції протесту американців, так само як і шатдаун, тривають. Новини, правда, тут. До слова, часткове призупинення роботи американського уряду стало найдовшим в історії країни та обійшло попередній рекорд, встановлений за часів президентства Білла Клінтона в 1995-96 роках. У суботу розпочався 22-й день нинішнього шатдауна. При Клінтону бюджетна криза тривала 21 день. Про не менш важливі події в інших куточках світу далі розкажуть мої колеги. Не пропустіть. У канадській Оттаві у результаті наїзду двоповерхового автобуса на зупинку загинуло 3 людини, ще 23 отримали поранення. Про це Двоє з жертв – пасажири автобуса, ще один загиблий – перебував на зупинці. Крім того, за даними медиків, стан 9 з 23 постраждалих оцінюється як критичний. За словами шефа міської поліції Шарля Борделло, найбільше постраждали пасажири верхнього рівня автобуса, який був сильно пошкоджений при аварії. Причини ДТП поки не повідомляються, водія автобуса затримано. Наразі його допитують правоохоронці. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо висловив співчуття сім'ям загиблих і постраждалим у своєму твіттері. У Мінську пасажири метро вигнали російського козака з вагона потяга. Конфлікт потрапив на відео, його учасник, який зробив запис, супроводжував його своїм поясненням. Він розповів, що зустрів проросійського активіста, так званого козака, на пероні станції метро Купаловська і почав знімати його на відео. Той, мовляв, був на підпитку і поводив себе некоректно. Конфлікт продовжився вже у вагоні, після чого автор відео скинув з опонента шапку. Зрештою, козак був змушений вийти з вагона. Я нічого не маю проти козаків, коли вони живуть на Кубані, але тут вони загрожують білоруській незалежності, пояснив автор у коментарях до відео в інтернеті та додав, що такі випадки, коли в Білорусі дають відпір нахабним росіянам, поодинокі. Президент США Дональд Трамп назвав доходи від продажу своєї нерухомості за 2018 рік. Згідно з інформацією, Trump Organization, якою володіє президент, отримала близько 20 мільйонів доларів від продажу відомої споруди Trump Tower у Нью-Йорку. Більше 5,5 мільйонів вдалося виручити від продажу декількох апартаментів, що належать компанії Трампа у 64-поверховій будівлі. Фахівці Forbes підрахували, що всього у володіннях нинішнього американського президента перебуває нерухомість на суму близько 437 мільйонів доларів. Початку 2019 року 17 з 19 національних центробанків Єврозони припинять випуск купюри номіналом 500 євро. Таке рішення прийняли в Європейському центробанку в травні 2018 року. Повністю перестануть друкувати банкноту 27 січня. При цьому Австрія і Німеччина у зв'язку з логістичними умовами продовжать друкувати купюру до 26 квітня. Так країни зможуть провести плавний перехід. У Європейському центробанку запевнили, що можна буде і далі розраховуватися банкнотою в 500 євро, хоча найбільш ходовими, як і раніше, залишаються купюри номіналом 50 і 100 євро. Нові 500-єврові купюри вирішили припинити випускати, бо вони стали занадто популярними серед криміналітету.
Невеличке канадське містечко на півночі острова Ньюфаундленд змушене просити допомоги федеральної влади після того, як на його дорогах застрягли близько 40 тюленів, які не можуть покинути його самостійно. Жителі поселення Радекон Байт Арм вже звикли до тюленів, які зазвичай мігрують з канадської Арктики до Гренландії, щоб провести зиму біля берегів острова. Однак на цей раз все інакше. Близько тижня тому вода в районі міста несподівано замерзла, і дезорієнтовані тварини не змогли повернутися в океан, застрягши у місті. Канадське законодавство забороняє людям втручатися в життя морських ссавців, тому люди не можуть прибрати тюленів, які зайняли проїжджу частину доріг і навіть підходи до будинків. Крім того, тварини кусаються. Дві особини вже випадково потрапили під машини уночі, і жителі міста переживають, що без їжі тюлені помруть від голоду.